150 тысяч для министра. В Кабмине отчитались о зарплатах за декабрь. Больше всего перед Новым годом заработал министр обороны Андрей Таран. 150 тысяч гривен. Чуть меньше была зарплата у министра иностранных дел Дмитрия Кулебы. 149 тысяч. В сумму, кроме оклада, вошли надбавки, командировочные, отпускные, помощь на оздоровление. На третьем месте главный по образованию в стране Сергей Шкарлет. Он заработал за декабрь почти 132 тысячи гривен. Другие министры заработали на порядок меньше. К примеру, следующий в пятерке вице-премьер Алексей Резников. У него около 80 тысяч зарплаты. И глава Мининфраструктуры Владислав Крикли – 73. Меньше всех за декабрь получил временно исполняющий обязанности министра энергетики Юрий Ветренко – около 15 тысяч гривен. Напомню, что средняя зарплата по стране составляет около 12 тысяч, а это в 12,5 раз меньше самого большого оклада в Кабмине. Олег Валерьевич, я, с одной стороны, считаю, что хороший топ-менеджер, которого, возможно, забирают из частного сектора, из коммерческого сектора, должен зарабатывать достаточно. Но вот эта пропасть, она же, ну вот, на, вот пенсионер или там, просто зритель работающий, который зарабатывает пускай 15, пускай 20, пускай там, ну, 30, если зарабатывает, хотя это для, в стране большая, при средней в 12, слышит такие цифры и не понимает, для него это как ножом по сердцу. Или нет? Или... Так должно быть, как ви вважаєте? Ні, должно бути справедливо. Людина повинна отримувати зарплату по результатах своєї роботи. Чиновники повинні отримувати зарплату до залежно від економічного росту в країні. Так само, як премії керівництву «Нафтогазу» і інших державних компаній. Вони не можуть отримувати мільйонні премії і мільйонні зарплати, причому премії в доларах. 5 мільйонів, 10 мільйонів доларів. У приватних компаніях світових виплачують такі премії тільки за якісь надзвичайні результати роботи. А в Україні візьміть «Нафтогаз». Збитки, зниження видобутку газу, неефективна робота, відсутність реформ. І голова «Нафтогазу» – мільйонні зарплати, мільйонні премії. Так само і ОЗАМи, так само керівники і члени наглядових рад інших державних компаній. Це неправильно. Це називається чистий грабіж. Тому що коли нам розказують, що вони повинні отримати високу зарплату, ніхто не заперечує проти їх високих зарплат. Дайте результат. А якщо немає результату, за що ви отримуєте зарплату? Людині, якщо вона погано працює, якщо вона не дає результату, їй же не будуть премії виплачувати. І з чого виплачувати премію, якщо збитки підприємство несе? За рахунок чого? За рахунок збитків виплачувати премію? Ні. Вони виплачують премію за рахунок того, що залазять в кишені до кожної людини. Через платіжки, через комуналку, через підвищення цін і для того, щоб виплатити собі премії. Тобто вони граблять всіх нас своїми преміями. І людей ця несправедливість, зрозуміло, що вона, ну, кожну людину обурює. Один пахає зранку до вечора, лікар на передовій, проти корони, проти онкології, проти всього. Учиться 8 років, 24 години на добу працює, за свої гроші маски купує, костюми купує, все на світі купує. А і получає 5 тисяч гривень зарплату. Військовий, який на фронті, в окопах. Он ми з вами всі розказували, морози великі. А уявіть, як людям на фронті, у бліндажах сидіти при 20-градусному морозі. І він отримує за це копійчану, я вважаю, 10, 12, 15 тисяч гривень. Це не зарплата для військового, який на фронті кожен день своїм життям ризикує. У тилу якась тилова криса получає 150 тисяч. Військовий на фронті получає 10-15 тисяч. Тому повинна бути справедливість для тих, хто важко працює, для тих, хто багато працює. Згадайте, у Радянському Союзі шахтарі, я пам'ятаю, мій дядько Вітька на шахті «Україна» в Перевальську працював. 600 рублів в місяць получав. 600 рублів. Генеральний секретар ЦК ГПРС – 450. Мій дядько шахтер – 600 рублів. Тому, коли це важка робота, то повинна бути справедлива зарплата. І для селян,
які завжди отримували несправедливу зарплату. Завжди селян за людей не считали. Та на що їм зарплата? Із комори мішок украде, курку у себе тримає, виживе якось. Як ці люди, селяни, це одна з найважчих робіт. Попробуйте на городі на сонці прогорбатися півроку, щоб той кіло картоплі зібрати, яка нічого не стоїть. Чи біля корови тієї, доглянути її, вигнати, нагодувати, доглядати і копійки за те молоко получати. Тому наших селян ніколи не цінили і не цінять. І по сьогоднішній день ніхто не цінить. Тому що немає нікого при владі, хто знав би цю сільську працю і наскільки важко ці люди працюють.